Пані Людмила працює у дитячому садочку. Прийшла до поліклініки, аби отримати першу дозу вакцини проти коронавірусу. Зізнається, спочатку вагалася. Предлагали в дитячому саду. Предложили. Первый раз не пошла, второй раз пошла. Первый раз просто я еще думала, а второй раз уже решилась. Перед процедурою пацієнтів оглядає лікар, а щеплення робить медсестра Оксана Алпєєва. Вона вже повністю імунізувалася щодня. Каже, охочих отримати першу дозу вакцини більше. Поначалу боящихся, скажем так, було більше. Зараз люди осознали проблему, йдуть, записуються. Зачастую навіть приходиться ждати по кілька днів. Зареєструватися на щеплення у Краматорську можна за телефоном гарячої лінії. Дзвінки приймають 7 операторів, які складають графік та записують на прийом до лікаря. Всі, хто бажає записатися, вони мають можливість позвонити на окрему лінію 050-458-3375, або, в принципі, якщо вони позвонять на нашу основну лінію, яку всі знають, ми теж можемо записати. Зараз в області щеплення роблять 3 зареєстрованими вакцинами. Їх рекомендує і Всесвітня організація охорони здоров'я. Це Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. Сложно сказать, какая вакцина самая лучшая, потому что должно пройти время. Несприятливые події, которые могут быть после вакцинации, это такие, как там головная боль, ломота, температура, боль в месте инъекции, могут быть от всех вакцин. Чиновники стверджують, вакцинація – єдиний спосіб убезпечитись від тяжких наслідків коронавірусу. Я вам з впевненістю скажу, що це необхідно робити. Да, є певна невизначеність, є певна незрозумілість, всі очікують, а як вона буде діяти, ця вакцина. Це теж є один з етапів випробування, але не випробування над людьми, а для того, щоб його пройти і зберегти своє життя. Крім того, імунізуватися можна у центрах вакцинації, які відкриваються по всій області. Поки там колять препарат CoronaVac, у МОЗ пообіцяли незабаром до цих установ доставлять і Pfizer. Олексій Куделя, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».